березня православна церква згадує пам'ять святителя Григорія Палами, архієпископа Солунського, апостолів від 70-ти Архіпа і Филимона і мучениці рівноапостольної Апфії та собор всіх преподобних отців Києво-Печерських. Святитель Григорій Палама народився в кінці 13-го сторіччя в Малій Азії. Під час турецької навали його родина втекла до Константинополя і знайшла притулок при дворі Андроніка II Палеолога. Батько святого Григорія став великим сановником при імператорі, але незабаром помер. І сам Андронік взяв участь у вихованні і освіті юного Григорія. Володіючи прекрасними здібностями і великою старанністю, юнак освоїв всі предмети, які становлять повний курс середньовічної вищої освіти. Імператор хотів, щоб юнак присвятив себе державній діяльності, але Григорій, ледь досягнувши 20 років, пішов на святу гору Афон в 316 році і став послушником в монастирі Ватопед, де під керівництвом старця, преподобного Никодима Ватопецького, прийняв постриг і почав шлях подвижництва. Через 3 роки, після смерті наставника, прагнучи до вищих духовних подвигів, він оселився в невеликій відлюдницькій обителі Глосії. Настоятель цієї обителі став вчити юнака зосередженій молитві. За час перебування в Глосії майбутній святитель повністю перейнявся духом месіхазму і прийняв його для себе як основу життя. У 326 році через загрозу нападу турків разом з братією він перебрався в Солунь, де тоді ж був висвячений в сан священник. Свої обов'язки пресвітера святий Григорій поєднував з життям відлюдника. 5 днів на тиждень він проводив у мовчанні і молитві і тільки в суботу та неділю звершував богослужіння і виголошував проповіді. Його повчання часто викликали у прихожан розчулення і сльози. Іноді він відвідував богословські збори міської освіченої молоді на чолі з майбутнім патріархом Ісидором. Повертаючись якось з Константинополя, він виявив поблизу Солуні містечко Берії, зручне для самотнього життя. Незабаром він зібрав тут невелику громаду чинців-відлюдників і керував нею протягом 5 років. У 331 році святитель пішов на Афон і усамітнився у скіті святого Сави біля лаври преподобного Афанасія. А через 2 роки був призначений ігуменом Есфігменського монастиря в північній частині Святої Гори. Близько 1330 року в Константинополь з Калабрії приїхав вчений чернець Варлаам, який навчав християн про природу фаворського світла. На захист християнства по проханню афонських монахів став святитель Григорій Палама. На Константинопольському соборі у 1341 році в храмі Святої Софії відбулася суперечка святителя Григорія Палами з Варлаамом, що зосередилася на природі фаворського світла. 27 травня 1341 року собор прийняв положення святителя Григорія Палами, а вчення Варлаама було засуджено як єресь, а сам він, підданий анафемі, відправився в Калабрію. Святитель Григорій часто відвідував Константинополь. Під час однієї з таких поїздок до Константинополя візантійська галера потрапила в руки турків. Святителя Григорія протягом року продавали в різних містах як бранця, але і тоді він невтомно продовжував проповідь християнської віри. Лише за 3 роки до смерті повернувся він в Солунь, де мирно відійшов до Бога 27 листопада 1359 року. Святий апостол Филимон і його дружина Апфія жили в місті Колоси у Фрігії. Після хрещення від святого апостола Павла вони перетворили свій будинок в будинок молитви, де збиралися всі віруючі у Христа колосяни і відбувалися богослужіння. Святі присвятили себе служінню хворим і знедоленим. Апостол Филимон був поставлений єпископом міста Гази і проповідував Слово Боже по всій Фрігії. Святий апостол Павло не залишав його своїм керівництвом та написав послання, в якому посилає благословення Філімонові, співробітникові нашому і Апфії, сестрі, і сподвижнику нашому Архіпові і їх домашній церкві. В гоніння Нерона у 60-х роках святі Филимон і Апфія, а також апостол Архіп, який теж жив в Колосах, прийняли мученицьку кончину. Під час язичницького свята розлючений натовп увірвався в християнський храм, коли там відбувалося богослужіння. Усі з переляку розбіглися, залишилися тільки святі Филимон, Архіп і Апфія. Їх схопили і повели до начальника міста. Святого Архіпа озвірі натовп побив і порізав ножами, і по дорозі на суд він помер. Святі Филимон і Апфія, за рішенням правителя, були побиті камінням.
Собор всіх Києво-Печерських преподобних отців об'єднує святих з двох соборів – преподобних отців Києво-Печерських ближніх печер і преподобних отців Києво-Печерських, що спочивають у дальніх печерах. Святкування собору відбувається в другу неділю Великого посту. Київські святі, як місцево шановані, були прославлені в 1643 році митрополитом Петром Могилою. За його дорученням, протосинкел Константинопольського патріархату Мелетій Сирих написав службу преподобним отцям Києво-Печерським і всім святим, які прославилися в Малій Русі. У 18 столітті було піднято питання про загальноцерковне шанування київських святих. Святійший правлячий синод у 1762 році своїм указом, а пізніше це рішення було підтверджено указами 1775 та 84 років, дозволив включати в загальноцерковні місяцеслови імена київських святих та друкувати їм служби в місячних мінеях. Однак перевага віддавалася тим святим, служби яким вже були опубліковані в Мінеї Київській. В собор святих входять близько 120 чудотворців і праведників, що прикрасили собою подібно сяючому зорепаду – церковний небосхил. У цьому сонмі представлено всі види аскетичного подвижництва – печерництво, юродство заради Христа, мовчальництво, затворництво, носіння вериг, постництво, бдіння і навіть мучеництво. Про подвиги Києво-Печерських святих нам оповідає Патерик, в якому знайшла своє відображення лише маленька частина подвигу цих отців. Багатьох, про кого не залишилося письмових свідчень, прославив сам Бог, явивши їх чудотворні мощі, які і сьогодні спочивають у ближніх та дальніх печерах Лаври.